Кам'яна могила, Старий Олександрівськ, радянське промисливе Запоріжжя, ріка Дніпро та Азовське море. Такі краєвиди українських художників можна нині побачити на полотнах у Запорізькому краєзнавчому музеї. Музейна колекція живопису, графіки та скульптури створювалася понад 75 років і налічує понад 530 експонатів, каже директор закладу Юрій Спіцин. Перші роботи. Автор, на жаль, не встановлений. Це акварелі 20-30-х років, на котрих зображений Олександрівськ 20-х років. Це така цікава робота, ми можемо її побачити на початку експозиції. Серед робіт відоме місце посідає робота зі світовим ім'ям художника Глущенка. Серед відомих художників, які тут, не пий пиво, художник Редін. Це дійсно імениті художники. Цікава історія вся, і соцреалізм, і природа. І, власне кажучи, думаю, що ця галерея буде користуватися попитом не лише у Запорожця, а й у гостей міста Запоріжжя. Відвідувачку Ольгу Боровик зацікавив пейзажний живопис. Пейзажі хортиться. Там мені сподобався червоний захід. Тобто я б сказала, як сьогодення. І те, що було раніше, майже нічого не змінилося. Загалом на виставці вперше представлені 33 картини з власної колекції обласного краєзнавчого музею. Ольга Іванова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному.